Наше відкриття. Скорочено. Олег Буцень. Дуже нам коротіло з Максимком зробити відкриття. Тільки так, щоб недовго морочитись. Бо в нас усяких справ по саму зав'язку. Лише на футбол скільки часу гаєш. Якось після полуденка весь наш загін пішов у ліс. Ми з Максимком одразу по горіхи подалися. Багацько не нарвали, та дурно теж не тюпали. Вибралися з ліщини, назад ідемо, стежки шукаємо. Коли це Максимко хап мене за руку і закляк. Я глянув на нього і собі спинився. А він: диви, мурашник який великий. Тьху, налякав, кажу своїм мурашником. Я думав, гадюка, а мурашник і справді величезний, наче висотний дім. І впоперек метра півтора. Ніколи б такого в житті не бачив. Підійшли ближче. Чуєш, шепоче Максимко і опускається навколішки. Мурашня балакає. Хто-хто балакає? Перепитую недовірливо. Та мурашня, каже. Присів і я. Вуха нашорошив, очі витріщив. Бачу, сновигають по купі мурашки. Якусь гусінь тягнуть, гличку, листочки. І над усім приглушений гомін стоїть, як на центральній вулиці нашого міста. Здорово у них виходить. Може, це ми вже наукове відкриття зробили? Мурашник, що розмовляє, знайшли. Як ти гадаєш, Максимко? А він замість відповісти, як поведе очима, як підстрибне та драла. Я за ним. Це ми так захопилися своїм відкриттям, що й не щулися, як нас обліпили великі руді мурахи. На силу обтрусились. І знову до мурашника. Поставали навколішки, слухаємо. Цікаво так. А якою мовою вони балакають? Питаю Максимка. Звісно, якою? Мурашиною. Без мови як би ж вони тут порозумілися? Бачиш, багатоповерховий мурашник зводять. Треба ж про все домовитись. Кому що робити, в яку зміну працювати, де будівельний матеріал добути. Може воно й так. Тільки без перекладача хіба їх зрозумієш? Капуста ти головата! Де ж ти знайдеш мурашиного перекладача? Сміється Максимко. Це ж добре, що ніхто ще їхньої мови не знає. А ми будемо знати, вивчимо. Еге, вивчиш, пхекнув я. Тут свою рідну ледве на трійку витяг. Поки ми з Максимком так теревенили про науку, чую, одна мураха заповзла мені в тапку, друга по нозі полізла, третя. Я хотів був їх змахнути, а Максимко мене ліктем у бік. Штовк! Не ворушись, мовляв. І справді, ми ж наукове відкриття робимо. Але спробуй не ворухнутись, коли у них щелепи, як у справжніх африканських крокодилів. Не витерпів я, отскочив назад, обтрушуюсь, а Максимко заради науки терпить. Ну гаразд, кажу йому, коли нараділися по саму Маківку. Пішли додому, бо на вечерю спізнимось, і дощ он починається. Задер Максимко голову, дивиться на небо,
а на ньому ні хмарини. Та ти ось послухай, кажу. Кап-кап-кап, чуєш? Максимко завмер, прислухається, де ці краплини падають. Потім простяг руку, чи не впаде на долоню яка. А круг нас то тут, то там, обережно так. Кап-кап-кап. Ой, що тут скоїлося з Максимком? Як заверещить? Роздягайся! А сам мерщій скидає сорочку, штани. Та мерщій квапить мене. Навіщо, не розумію я. Треба, для науки треба. А для чого науці мої штани знадобилися? Ніяк не второпаю. Зараз утямиш, метушиться Максимко. Схопив він нашу одежину і каже. Розкладемо її ось там, коло мурашника. Давай! Скомандував, і ми кинулись розкладати на траві речі одну до одної. А тепер лічи. 2, 3, 4 заверещали ми на весь ліс. 23 штуки нарахували за кілька хвилин. Справжній мурашиний дощ. А знаєш, чого вони стрибають? Питає в мене Максимко. Напевне, змагання у них якісь проходять, хто точніше стрибне, відповідаю. Як у нас парашутисти стрибають на точність приземлення. Гарбуз ти порепаний, сміється Максимко. То вони, щоб довго не йти пішки, додому не спізнитись. Адже у мурашнику зараз всі входи закриють. Вечір заходить. Ось таке ми з Максимком відкриття зробили. Тільки наша вожата ніяк не хотіла зрозуміти його наукове значення. Бо ми таки спізнилися на вечерю. І пообіцяла завтра нас вирядити на кухню, картоплю чистити. Після відбою я довго крутився в ліжку, все ніяк не міг заснути. Шкіра свербіла, наче хто кропивою пожалив. Заплющу очі, і все ввижається, немов я лежу на мурашнику, а руді мурахи на мені змагання влаштували. Хто дужче вкусить? Максимку, тихо зашепотів я в темряві, тобі не свербить? Свербить, терпи, це ж заради науки. Я скрушно зітхнув і подумав. Хіба я не віддав би науці своє життя? Науці так, а от рудим мурахам ні за що на світі.